Так, дякую всім, хто з нами залишається. Виключно прямий ефір. Дивіться, шановні глядачі, дійсно, ну сьогодні та Київська міська рада дещо нам підкинула сюрприз. Я маю на увазі такі не продовжилось засідання Київської міської ради. Власне, воно фактично не було розпочате, відбулося блокування. Тому ми працюємо в прямому ефірі. Мали б один блок, але тепер будемо три. Ми дякуємо гостям, які, знаєте, так дуже швидко зібралися і завітали до нашої студії. Я сподіваюся, що цю тему теж долучитися досить активно. Ми поговоримо про повноцінне харчування наших малючків від нуля, як я кажу, так, про грудне вигодовування. Нещодавно цю тему таки піднімали. Це правда. Ну нічого страшного. Ось таке життя. Наші гості за те, що вона знайшла так швиденько час і зібралася, приїхала, величезна подяка. Ми розпочинаємо грудне вигодовування, це перше. І дуже важливий момент, ми все-таки поговоримо про те, як відлучати, власне, дитину від грудей. В якому віці це зробити? Якщо дитина не хоче відмовлятися від грудей, а їй, вибачте, вже 3 рочки, що робити в цих питаннях? Готові вас почути. Будьте з нами, розпочинаємо. Анна Кузнецова, консультант з грудного вигодовування, сьогодні у студії 223-09-71. Будь ласка, починаємо приймати дзвінки. Грудне вигодовування, можливо, у вас є якісь цікаві питання, як ви відлучали дитину від грудей. Направду, ми буквально якийсь час тому, півтора чи два тижні максимум, піднімали цю тему. Але нічого, тоді було багато дзвінків, дуже багато. І різні питання ви ставили, як дійсно дитина не хотіла брати груди, але цьому треба вчитися. Ну ось так, це теж не просто так. Ми говорили про переваги неодноразово саме грудного вигодовування, про повноцінність цього харчування. Грудне вигодовування, всі питання від вас, або якщо дитина відмовляється, якщо немає молока, таке теж, ну, в принципі, якщо реально може бути, то прошу. Будь ласка. Анна, добрий день. Добрий. А так, консультант з грудного вигодовування. Тобто, ну, навіть у нас є такі зараз посади, да? Ви консультації проводите? Да. Але якого характеру, хочу одразу, це теорія чи практика? Як от у вас? Якраз ми робимо акцент на практичне. На практику, так. Да, потому что теории очень много, действительно. Да. И если мама, например, имеет какой-то вопрос, залезая в интернет, да, к сожалению, очень много разной информации противоречивой, да. И она, к сожалению, не вся грамотная, да. И могут быть ошибки, опять же, да, в связи с этим, ну, которые влияют потом на дальнейший процесс грудного вскармливания. Вот. Ну, тобто практично, це заняття чи що це? У нас є гаряча лінія, яка може оказати консультацію по телефону. Да? Якщо випадки, які потребують виїзду, ми виїжджаємо на дом. А, це, тобто у вас отак опитується? Да. А скажіть, будь ласка, ну, а з якими питаннями тоді, бачите, з іншого боку сьогодні підійдемо, з якими питаннями найчастіше звертаються до вас? В чому проблема? Ну, здавалося б, спокон віку, жінки годували грудьми, і ніхто їх не вчив, да? Весь світ, да? Вибачте, середньовіччя, да скільки не згадую, все життя так було, тисячоліттями тому. В яких питаннях необхідна консультація? З чим найчастіше зараз сучасні жінки звертаються? Ви знаєте, дійсно, вопросов очень много, проблем очень много. Самые основные вопросы, да, скажем так, или случаи, с которыми обращаются мамы, это болезненность кормления, трещины, приход молока сильный, отказ от груди, потом, например, если уже назначена смесь, мама хочет перейти на исключительно грудное вскармливание, вернуть, да, исключительно грудное вскармливание. Релактация может быть, да, это полностью восстановление грудного вскармливания, если мама даже уже завершила. Бывают даже такие случаи, когда мы можем наладить грудное вскармливание с усыновленным ребенком. Вот, даже такое возможно. Вот. Также отлучение. Тобто це не мам, ну, у нас було питання від додзвонювачки. В неї вона озвучила, що в неї достатньо велика кількість молока, а в них є знайомі, де мама, ну, померла при пологах. І вона хотіла дитинку цю долучити також. Тобто, в принципі, можна і так. Дитина не буде відмовлятися, якщо правильно підхід обрати. Звісно, ні. Класне було питання, то я досі пам'ятаю. Головне, ну, знати основні принципи, да, і організувати правильний процес. Ну, звісно ж, це має бути робота непосередньо з мамою, которая, ну, или з жінкою, которая буде усиновляти, і це все можливо. Якщо є бажання, то, ну, дійсно, как бы эта проблема не решается за один день и даже не за один месяц, возможно, да. Но если есть большое желание, то все возможно. То есть случаи такие были. А вы медик за свету, да?
Нет, вернее, у меня есть медицинское образование, но я в медицинской сфере именно, ну, как медик не работаю. То есть, ну, у меня, я закончила медицинское училище 20 лет назад. Я до того питаюсь, щоб, ну, хотіла вам питання поставити, я не знаю, чи компетентні ви відповідати на нього, чи, ну, чи правда, що бувають жінки, в яких просто одразу після пологів вони розуміють, що, ну, у них немає молока. Я знаю, що ми спілкувалися скільки з пологовими та із лікарями, вони говорять, що, ну, це величезна рідкість. Це просто величезна рідкість, що це просто реально жінки не хочуть годувати грудьми, є таке теж своїх якихось причин, обставин. Ось так. Ну, дело в том, что часто мамы, ну как, есть какие-то ожидания определенные, да, что вот мама рожает ребенка, сразу появляется огромное количество молока. Даже по физиологии, да, это, ну, неестественно. То есть первые три дня, когда мама, ну, в жизни ребеночка, да, молока, собственно, нет, есть молозиво, да, и его может быть в сутки в норме, да, от 10 миллилитров до 100. И, естественно, как бы мамы, возможно, начинают переживать, и там, может быть, лишний раз могут дать смесь, да. То есть, ну, главное понять, что ребенка просто нужно прикладывать к груди часто и ждать, когда оно появится. Через три дня будет раннее переходное молоко с 3 до 7 суток, и с 7 до 14 суток будет позднее переходное молоко. Вот, ну, собственно, и тогда можно говорить уже в 2 недели о там, достаточности или недостаточности, да, объема, ну, молока. Наскільки важлива техніка вигодовування, особливо в перші дні, бо ви зазначили, що часто запитують, бо є ушкодження, так, да, сосочки, ну, тобто це дійсно, і потім і мамі, вибачте, вже не ходить, ну, я вибачаюся, але це ж правда, і дитина та не розуміє цього, що вона, вибачте, теж, але тут і дитинка не винна, і мама ніби, ну, просто не обізнана, було неправильно один раз прикладання відбулося, і десь якась тріщинка, а можливо, ну, і сухість там була, ну, все, що хочеш, може бути. Да, ну как бы действительно у нас, ну, возможно, я даже вернусь там к первому вашему вопросу вообще, почему раньше кормили, почему сейчас там сложности такие возникают. Но дело в том, что культура грудного вскармливания на постсоветском пространстве, да, она, в принципе, можно сказать, уничтожена, да, потому что если мы говорим, возвращаясь в Советский Союз, то у мамы был декрет там 1 месяц, 3 месяца, да, и, собственно, как прикладывать к груди обычно обучала мама свою дочку. Сейчас у нас этого нету, да, этой преемственности, да, скажем так. Потому что, ну, чаще всего мы встретимся с женщинами нашего поколения, которых практически не кормили, да, грудью. И этот навык, естественно, у нее нет своего опыта, и она не может, естественно, научить своего ребенка, да. И еще такой фактор, который, ну, скажем так, вклинивается и мешает благополучному грудному вскармливанию, это заменители груди. То есть, когда в маме, в роддомах, в некоторых, да. Ну, а что это такие заместники? Заместители груди – это соски, бутылки. А, это одразу пустышки, да. Это когда, вибачте, дитині, да, ну, фактично заменяют. Да, да. И накладки на грудь силиконовые. Mm-hmm. Чаще всего их тоже сразу же дают маме и говорят, что вот пользуйтесь, и вам будет счастье, как говорится. Вот. Mm-hmm. Но смысл, ну, подводный камень или самое опасное, что это то, что принцип, да, когда ребенок захватывает соску, бутылку, да, или накладки, он, в принципе, отличается от того, как ребенок прикладывается к груди. То есть и другие мышцы работают, и это более сложный способ именно к груди, да. Вот, поэтому на фоне этой легкости, скажем так, да, ребенок может и потом неправильно прикладываться к груди, делать трещины маме. Вот, и самое, что печальное, может отказаться просто от груди. И некоторым детям достаточно несколько раз попробовать соску-бутылку, чтобы это сделать. Хотя встречаются случаи, когда ребенок может сосать соску, грудь, и спокойно кормиться год. Є в нас додзвонювачі. Говори, будь ласка. Добрый день. Добрый день. Добрый. Зовут меня Галина Леонидовна, Киева, прабабушка уже. Ой, витаю. Вот у меня такой вопрос. Вы правильно сейчас подметили, сейчас уже мамаши не слушаются родителей, они не нуждаются в лишних советах, у них книжки, у них врач, все. Благополучная семья, за ребенком смотрят, души не чают. Но я заметила, я работала в Октябрьской больнице, гинекология, там же была раньше акушерство. Понятие, я все видела, все знаю. Вот она прикладывает и груди, и кормит по грудью, по часам, по весу там вешивают, вешают. Я заметила, что мальчик лечит 8-400 при годике. Это ж мало при грудном вскармливании.
А вот скажите мне, я разговариваю, нельзя повлиять на них, они самые умные, самые, что не есть. Самые, что не есть. Они знают больше бабушек, мам даже, не бабушек, и мам, и прабабушек, хотя я хорошо разбираюсь в медицине. Скажите мне, какой вес должен быть ребенка? Я уже забыла, мне 77 лет. Годик. Дякую, я почула вас. Молодец. Годик. Вы можете сказать, что ваше? Да, опять же, все дети разные, они рождаются с разным весом, да, и даже если мы на взрослых посмотрим, да, есть 60 килограмм, есть 100 килограмм люди. Естественно, есть 150? Есть и 150. Да, поэтому есть такой универсальный подсчет, да, вот ребенок родился, у него там, например, вес 3 килограмма. А вот к полугода он должен удвоить свой вес, к году он должен утроить свой вес. Вот такая вот есть формула. До року має утричі бути, да? Тобто, якщо народилося 3 кіло, то має до року 9 кілограм десь. Да. Вот. Есть еще, могу сказать, норма веса, возможно, это будет полезно, собственно, сколько ребенок... В интернете читаю, что мает 10 килограмм десь важить. Это так в среднем. Ну, правильно, если 3 было, то 9. Это сколько народилась дитина, да? Да, ведь может ребенок и 4 родиться. Там 20... уже 4-500 народилась. Может и 4-500. Дуже часто история. У меня была знакомая, которая 5-200 родила. Вот. Сколько? 5-200. Ух. Да, ну... Хлопать? Хлопать, да. Вот. Ну, слава Богу, что не первые роды, и все прошло благополучно. А це дуже класна тема. Фізичний розвиток дитини. Зараз я дивлюсь навіть, що має бути там до року. Навіть можна вирахувати, скільки зубчиків і молочних має бути. Та все-все можна порахувати, насправді. Давайте ми якось піднімемо. Це класна тема. До речі, оці всі моменти, конституційні особливості, можна окремо піднімати, бо тут є зацікавленість. Пригадайте, скільки там важила дитина, і помножте на 3. Може, вона у вас народилася там 2500, теж дитинка могла така бути, правда? Да, в принципі, фактично ж це ж не складно. Очень важно сказать, что все-таки у каждого ребенка есть какой-то генетически запрограммированный, да, набор веса, да. И важно не ориентироваться на ребенка-соседа, как он набирает. Важно знать какие-то принципы, да, и ориентироваться на них, да. И я тогда проговорю, это важно, в принципе, что до 3 месяцев есть, да, такая норма, которую ребенок должен набирать. Это минимум 125 грамм в неделю он должен набирать на исключительно грудном вскармливании, да. Вот, якщо, не дай Боже, дитина годується добре, але втрачає у вазі, тут треба батькам дуже швидко занепокоїтися, правда? Недостаток веса, недобор веса, да, это, собственно, одна из причин, по которой к нам обращаются. Такі звертаються? Да, да. Бачите, не випадково. Ну, я просто, не все сразу. Це проблема реально виходить. Дитина може їсти, а вага не набирається. І то зрозуміло, що щось не те вже точно. Тому що і причин може бути дуже багато. Одна із них основна, це дійсно, коли є паралельно якісь соски, бутилки, накладки. Накладки дуже часто, к сожалению, силиконовые, приводять до того, що ребенок недобор веса відбувається. Вот. Потом могут быть анатомические особенности у ребенка. Например, короткая уздечка. А ребенку никто маме этого не сказал. Да? И ребенок просто физически, да, не может добывать себе молоко, да, в нужном количестве. То есть все эти аспекты, все эти моменты мы на консультации обычно... Потому что по телефону, к сожалению, да, не все можешь увидеть и полноценную консультацию сказать. Поэтому мы часто приезжаем домой, и чаще нас вызывают домой, действительно. И мы уже... 2 часа общаемся, смотрим, рассказываем, показываем. И очень много внимания уделяем именно практическому применению. Да? Типа, как правильно приложить ребенка, если ребенок уже, если у него испорчено прикладывание, да, другими какими-то способами. Аня, наскільки важливо жінці долучати до цього процесу чоловіка? Чи, в принципі, не долучати взагалі? Важно долучати. Але мені щось здається, що є в цьому моменті щось особливе також, да? Важно, щоб чоловік долучався, але в аспекті більше допомоги по дому, щоб взяв якусь на себе, да, зону, да, чтобы там, может быть, приготовить там что-то, как-то пеленки в стиральную машинку забросить, вот,
опять же, там, может быть, уборку сделать лишний раз. Потому что мама нуждается, особенно в первое время, особенно в первые там, полтора месяца, именно вот в поддержке со стороны родственников. Мужа, в частности, в большей степени, потому что он обычно, естественно, находится рядом. Если есть какие-то рядом родственники, это вообще будет великолепно. Вот, потому что маме, конечно, в первый месяц нужно... Первая задача, которую она решает, это организовать процесс грудного вскармливания, наладить контакт с ребенком, да, и, ну, в новую роль вжиться, потому что это, на самом деле, особенно для первородящей, это достаточно большое испытание. В наше время, во всяком случае. Все так просто, да. Ну, бачите. Давайте далі, шановні глядачі, що сталося? Таке хороше було питання, ще маємо реально, вибачте, 17 хвилин ефіру. Маємо бути активними. 223-09-71, будь ласочка. Хороші питання почалися. 223-09-71. 17 хвилин і підемо на рекламку. 223-09-71. Скажіть, а ви консультуєте, як відлучати від годування? Чи це, в принципі, ну, свої підходи кожен має? Є технічні моменти, скажімо, як це робити? Є все одно, це все буде індивідуально. А як ви вчите відлучати? Дивіться, є величезна кількість випадків. Одна справа, коли там до року погодували мама і все. І величезна кількість випадків, я з цим стикалася. От, на противагу тим, хто відмовляється годувати, а тут інша історія. До 3 років годують. Як ви вважаєте, це взагалі, ну, в принципі, ну, нічого поганого ніби, здавалось, немає. Але ж все одно є моменти не досить позитивні в цьому процесі. До 3 років годувати груддю. Ну, ви знаєте, здесь спорний, конечно, вопрос. Да, бо лікарі всі різні думки, до речі, висловлювали. Да, це взагалі дуже така, дійсно, тема, де дуже багато спорів, особливо в світі психології і в медицинській сфері. Да, ми просто, ми орієнтуємося на рекомендації Всемирної організації здравоохранения. Всемирная организация здравоохранения рекомендует кормить до 2 лет минимум. До 2 ручки, а да? Дальше по желанию мамы и ребенка. Угу. Вот, все. То есть, как бы, ну, тут, можно сказать, вопросов может и не возникать, но есть другая сторона медали, конечно. Мама, которая столкнулась со сложностями и боролась за грудное вскармливание, да, особенно если это было очень сложно, потом ей действительно сложнее, может быть, отлучить, да, ребенка. То есть, как бы, она может кормить, действительно, уже, возможно, и она, может быть, ребенок уже, может, и готов, но мама еще лечит свою душу и никак не может закончить грудное вскармливание. И это бывает уже такой, ну, ну, не позитивно, скажем так, уже для ребенка. Вот здесь нужно разбираться, опять же, и ну, каждый случай отдельно. То есть главное это делать постепенно. Вот это главное, скажем так, правило, по которому нужно отличать ребенка. Так, є в нас додзвонювач. Озвучите, будь ласка, питання. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи правда той факт, що якщо чим скоріше мама вводить у свій раціон продукти, які містять алергени, тим менше поява ризику у дітей цих алергенів, там, алергічних реакцій або висипів і так далі при годуванні груддю? Ну, вообще, общепризнанные аллергены, особенно на ранних этапах, до 3 месяцев, желательно, конечно, исключать, да, и больше расширять свой рацион уже, ну, рацион вообще должен быть, питание должно быть здоровое, да, и достаточно много продуктов, да? Полноценное, да, очень важно, но все-таки мы делаем действительно на аллергены упор, в смысле, что мы их, конечно, исключаем, да. До 3 месяцев особенно, да, и там уже надо смотреть. Если у мамы, например, или мама аллергик, или есть в семье аллергики, папа аллергик, или ближайшие родственники, с аллергенами нужно быть внимательными. То есть нужно смотреть, если пробовать, по чуть-чуть, и смотреть на реакцию ребенка в течение 3 дней. Да, цікаво, до речі, да. Ну, хороше питання з огляду на те, що мами ж взагалі багато чого уникають їжу. А я знаю теорію, що краще одразу можна самі їсти і дитині, щоб вона так швидше призвичувалася до нормальної їжі. Бо потім дійсно рік виповнюється, дитині щось дають те, до чого вона не звикла, і це... Ну, діло в тому, що тут ще важливо сказати, що грудне вскармлювання, виключно грудне вскармлювання, у нас длиться до 6 місяців. Да? Водичку можна додавати до 6 місяців? До 6 місяців водичка не рекомендується. З 6 місяців ми починаємо постепенно знайомити ребенка з взрослою пищей, починаємо давати водичку. Да? І по, опять же, даним Всемирної організації здравоохранения, к году должно быть 75% еще грудного молока по объему и лишь 25% взрослой пищи. Вот, то есть, как бы, мы, получается, уже с 6 месяцев расширяем рацион. И грудное молоко, да, и взрослая еда. Но там есть уже свои правила, свои
ограничения. И опять же, если мы говорим про аллергены, то их тоже вводим ближе к году, да, там после 9 месяцев. То есть в зависимости от продукта. Угу. Еду Дзвонивач, говори, будь ласка. Доброго дня. Дитині рік і 4 місяці. Продовжують грудне вскармлювання, але з року вже вводять і звичайну їжу. Спочатку було ніби все в порядку, а от зараз, ну я сказала, що зараз рік і 4 місяці, появилися п'ятнишки на ногах, і буквально за короткий термін, десь на протязі 3 неділь, повністю обсипало дитину. Вся в п'ятнишках. Я б хотіла послухати ваші рекомендації щодо напрямку наших дій. Ми вже старались, виключили ніби все, що має алергенну дію, продукти, все рівно ці п'ятнишки залишились і продовжують розмножуватись, так сказати. Ну, здесь сложно сказать, конечно, так заочно. Но, да, опять же, я не педиатр, но то, что знаю, мы не понимаем, действительно ли это аллергия, да, сейчас. Вот. Важно обратиться к педиатру и поставить точно диагноз, аллергия это или нет. Если это аллергия, и если ребенку вводятся какие-то продукты, то действительно важно понять, какой продукт мог вызвать. Да? В принципе, перечень общих признаков аллергенов есть. Вот. Еще важно сказать, что бывает аллергия не на сам продукт, а даже, ну, даже может быть нормальный, не аллергенный продукт, но то, что в нем содержится. Потому что сейчас, к сожалению, продукты могут быть и там и какими-то антибиотиками, и нитратами, и пестицидами. То есть важно понять, что же все-таки вызвало эту аллергию. И аллергия ли это вообще? То есть, потому что так сложно заочно, очень тяжело сказать. Але хороше питання, теж до лікаря не можна так, ви продовжуєте, вона виходить, продовжує годувати. Але... Ну, однозначно продовжити годуватись треба. Да, але треба зрозуміти, від чого питання, да? Ну, женщина сказала, что взрослую пищу ребенку тоже дают уже с года, да, и, возможно, что-то на какой-то продукт. Правильно, так что треба зрозуміти, що це. Да, я треба зрозуміти. Да, бо так ви будете далі годувати, я до того веду. Ну, Ну, однозначно нужно проконсультироваться с врачом и уже, ну, рассказать о том, какие продукты получает ребенок. Які ви молодці. От, незважаючи на те, що такий сумбурний день в зв'язку з тим, що заблокували Київську міську раду депутати трибуну окремі. І так, я думала, що багато хто не долучиться, а величезна кількість дзвінків. Знову є додзвонювач. Говоріть, ви в ефірі. Доброго дня. Добрий день. Я дуже дякую вам за таких хороших гостей. Прошу. Дуже люблю вашу передачу. Дякую. І моє питання до вашої гості. Чи може впливати резус-конфлікт між мамою та дитиною на грудне вигодовування? А що ви маєте на увазі? Якісь, ну, є якісь ознаки, що це... Вже сину від 22 роки, але справа в тому, що коли я його вигодовувала грудним вигодовуванням, у нього був рвотний рефлекс, але резус-конфлікт... Ми не знали, що резус-конфлікт. Ми думали, що в нас у обох плюс. А як потім згодом виявилося, що в нього мінус. Ну, я через це таке задаю питання. А ви припинили тоді годувати чи продовжували? Так, да, припинила годувати, припинили. Тому що рвота була дуже частою. А скільки ви його прогодували загалом? 3 місяці. 3 місяці. Да. Це інше. На протяжении всіх 3 місяців була рвота? І це постійно була рвотна така ситуація? Так, да, була рвота постійно. Ну, да, сложно, конечно. Вообще при резус-конфликте спокойно можно кормить. Но тут, возможно, какой-то частный случай. И очень, ну, то, что я знаю, про, если про рвоту, да, то есть как один из симптомов, который вы говорите, что может быть пилоростеноз, например, или пилораспазм. Это когда ребенок, это особенность развития сфинктера, да, который соединяет пищевод и желудок. Вот, он очень спастичен, да, и, ну, это может быть причиной, собственно, такой рвоты, вот. Возможно, еще что-то, да, но я сейчас не могу ответить точно. Вот, почему именно при резус-конфликте были рвоты. Ні-ні-ні, це не означає, ну, це так... При резус-конфликте однозначно можно кормить. Да. Да. Це, можливо, я зараз вам, шановна, це причина не в цьому може бути. Ще, може, просто непереносимість молока могла бути. І ви тоді не знали, є такий аналіз, наскільки знаю.
Ну, есть, его проводить? Есть несколько, буквально, скажем, ну, вообще очень мало болезней, скажем так, которые, при которых прекращают грудное вскармливание, ну, действительно, угу. да, там. Но она очень, эти заболевания, ну, просто очень редкие, они генетические, да, там, угу. например, болезнь кленового сиропа или фенилкетонурия, ну, то есть это... Ой, я мало на увазі це друге, фенилкетонурия. Да. Можливо, це воно... Ну, як варіант, я да. зараз не кажу, що це принципово це, але як варіант, можливо... Ну, возможно, це... да, такі случаї, звісно, ж зустрічаються, да, але вони до такої степені рідко зустрічаються, да. Це рідкісна історія. Да, це дуже рідкі там на... Угу. Дуже рідко. Ще є додзвонювач, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Ставте запитання. Яке було питання, редактори, скажіть тоді, нічого страшного. Ні. Ні, не питання і не по темі, і не те, що зірвалося, нічого страшного. Це питання до педіатра. Там було питання про опрілості у дитини. Це до педіатра. Да, будь ласка, да, не... мені зараз не плутайте, шановні глядачі. У нас у студії консультант з грудного вигодовування. Не педіатр, щоб в нас не було проблем потім. Правда, ну, возможно, последнє люди не беруть на себе зобов'язання і повноваження. Да, тому що, ну, це здоров'я вашої дитини. Будь ласка, до педіатрів. Давненько не було педіатра, нічого не сперечаюся, будемо запрошувати. Я ж кажу, треба якось такі програми зробити з абсолютно простими питаннями. Щось побачили в своїй дитині, на щось звернули увагу. Ми будемо робити, але, будь ласка, не сьогодні, не плутайте ефіри. Це до педіатрів питання, опорілості і всі інші історії. У нас саме грудне вигодовування і маємо 7 хвилиночок. Є дзвіночок, говоріть, будь ласка. Здравствуйте. У меня вопрос к вашему доктору. Значит, я бы хотела знать, вот для мам, которые кормят долго грудью, там больше 2 лет, проблемы со здоровьем, потому что я бабушка, и вот я прожила жизнь, но получилось так, что у сотрудницы такая же ситуация была с ее дочерью и у моей невестки. От того, что она долго кормила, потом проблемы со здоровьем, последствия по поводу кальция. И второе, вот еще такие случаи, вот я знаю, и у меня такая же была ситуация, в 3-4 месяца грудного вскармливания пропадает молоко, стресс, там какие-то другие. Вот что нужно делать маме в этой ситуации и как быть, в общем? Вот такая, скажите, знаете, что цікаво, щодо кальцію, а ви переконані, що з кальцієм не було проблем до цього? Не було. Ну, а ви робили тоді іонізований кальцій? Ви переконані, що до... Да. Врачі потім сказали, що проблеми іменно були із-за довгого вскармлювання. Девочка очень хорошая, крупная, слава богу, все хорошо. А здоровье у мамы, и у нее до сих пор проблемы со здоровьем у мамы. Проблеми з здоров'ям у мами чи у ребенка? У мами. З кальцієм. Так, ми дякуємо, але я не хочу зараз, не завжди лікарі відправляють аналіз робити іонізовану кальцію. Я сама з цим стикнулася. Ми не знаємо, що у нас з кальцієм. І це не простий кальцій треба здавати, а іонізований. Почуйте мене всі. Не обов'язково вигодовувати грудьми, я і не важливо скільки. Да, обов'язково, зараз ви прокоментуєте, але не обов'язково, будь ласка, вигодовувати грудьми, і навіть там рік-два, щоб мати проблеми з іонізованим з кальцієм. Це не обов'язково, повірте мені, будь ласка. Тобто до того могло бути. А цей аналіз не завжди призначають, на жаль. Далі чекаємо дзвінки, а ви прокоментуйте. Дякуємо, хороші питання все разом з тим. Прошу, прокоментуйте. Ну, точно, во время грудного вскармливания маме нужно полноценно питаться, да, и естественно, потому что молоко вырабатывается из крови мамы, да, и весь строительный материал, все питательные вещества, микроэлементы, все, конечно, берется из организма мамы, вот, и если какие-то жесткие диеты, да, соблюдаются, конечно же, организм мамы может страдать. Поэтому важно полноценно питаться, тогда проблем не будет. Действительно, если были уже какие-то проблемы со здоровьем или с тем же кальцием, или с гемоглобином, да, то, конечно же, рождение ребенка, ну, беременность, рождение ребенка, грудное вскармливание, это все стресс, действительно, ну, в некотором смысле, да, там, для организма, и гормональный всплеск. То есть это все, конечно, может влиять. То есть важно полноценно питаться. Знову, так, що в нас друга частина була? Так, перша була кальцієм проблема. Про кальцій, в 3-4 місяці відказ. Да, це ж важливо, давайте, щоб ми не забули. Да, 3-4. Це дійсно теж дуже важлива тема, тому що в 3 місяці дійсно часто і відказ від газів від груди дзвонять, да, і тому, що молоко закінчилось різко.
Вот. Ну, и ходят легенды о так называемых кризисах. Вот. На самом деле, как таковых кризисов нет. Но есть скачки роста у ребенка. И чаще всего они происходят в 3 месяца. Ну, он какой-то такой самый яркий, да. Потому что именно в этот момент многие обращаются. Вот. И главное понять, что... Чем вообще это характеризуется? Ребенок может больше быть капризным, привязан к маме в этот момент и больше требовать кормлений. Вот. И важно просто, ну, скажем так, пойти за этим, да, и удовлетворить эту потребность. Просто ребенок вырос быстро, да, потребности увеличились в молоке, да, и он начинает, естественно, это у мамы, ну, как бы требовать, да. А грудь у нас работает по закону спрос-предложения. Сколько удаляется молока из груди, столько в ответ вырабатывается. Вот, то есть объем был какой-то. Я учусь к мазыне. Это экономический закон, да. Ну, есть такой спрос-предложение. Вот, мы тут, ну, его используем тоже, так сказать, такой образ. Так, я додзвонилась, говори, будь ласка. Добрый день. Добрый день. Я хотела спросить такой вопрос. На грудном вскармливании малыш из 4 месяцев появился атопический дерматит. Мама придерживается диеты. Господи, я же сказала, уже влияет ли продукты? Что может вызвать... Так, ми почули вас. Вже було це питання сьогодні. Будь ласка, було це питання. Це до педіатрів. Не тому, що не хоче. Наша гостя не педіатр. До педіатра зверніться, аллерголога вам треба. Давайте коротко повторите. Я могу сказать, что однозначно продолжать кормить груди нужно. Нужно, если есть аллергики, опять же, в семье, да, нужно, если мама аллергик, то питание должно быть более, ну, избирательное. То есть аллергены. Так, я разумею, треба запрошувати педіатра, бо бачу, похоже, величе, да. Да? Бачите, да, скільки питань, але просто, ну, ну, ви, ну, ну, я не хочу просто підставляти нашу гостю. Ну, на самом деле, питання. Ми же знаходимося на грані какой-то, да, да. І медицинська, да. А що ще запитують? Поки, можливо, ще один дзвінок ви прийняли, хоча час вичерпується, але дуже б хотілося. Саме про грудне вигодовування, але не на наслідки там дерматити і так далі, дуже прошу. І опрілості, тоді, бо це до педіатрів. Я би так що би ще сказала, з чим ще звертаються, да? Ну, как бы, з чим звертаються, я вже вроді сказала, ага. Ну, ми думали, може, ще щось цікаве. Я би сказала о 3 основних золотих правилах. Давайте. 3 китах грудного скармливання, да, это, наверное, будет важно. Ну, это, я считаю, что это очень важно, да, чтобы лактация была в норме, чтобы не было дальше никаких проблем. Угу. То есть первое правило – это после того, как ребенок сразу родился, да, важно, чтобы его приложили к груди, и после этого его надо прикладывать достаточно часто в течение дня, и максимальный перерыв между кормлениями должен быть 2 часа, а не 3, как часто, да, ну, старая информация остается еще. Да. Очень важно, 2 часа – это должен быть максимальный перерыв. Это первое правило. Второе правило. Должны быть ночные кормления обязательно. То есть не то, что ребенок спит всю ночь, да, и мама радуется, как хорошо. Нет. Важно, чтобы было несколько ночных кормлений, хотя бы 3. И максимальный перерыв ночи может составлять 4 часа. Вот. Если эти интервалы более-менее соблюдаются, тогда будет пролактин. Это гормон, который отвечает за количество молока в норме. И молока будет тоже достаточно. И третье правило – это, собственно, правильное прикладывание. То есть как ребенок захватывает грудь и как он добывает себе молоко. Вот. Важно, чтобы не было больно. Если больно, значит, ребенок прикладывается неправильно. И, не має бути боляче. Це не дуже важливий момент, треба запам'ятати. Да, не должно быть больно. Если вам больно, значит, что-то неправильно. Значит, ребенок почему-то неправильно прикладывается, нужно понять почему. И в это правило еще третье входит отсутствие бутылок, пустышек, накладок и допоя воды. То есть вода тоже не дается ребенку до 6 месяцев. Вот эти 3 правила, тогда мама будет кормить долго. Зараз дзвінок по темі. Якщо не по темі, ми завершуємо. Не по темі, все. Дуже рада вас була бачити. Да, приходьте ще. Да, і познайомитися. А так сюрприз на сьогодні вийшло. Депутати не захотіли, ну, верніше, вибачайте, щоб не всі. Блокування трибуни відбулося. Депутати Київської міської ради засідання повноцінне не провели. Воно перенесено на понеділок, тому ми запрошуємо бачити тему так, життя підкидує. Я вам дякую, що ви так знайшли час і швиденько до нашої студії завітали. Да. Анна Кузнецова, консультант з грудного вигодовування, була гостем цієї частини. Ми завершили цей блок. Величезна просто подяка. Чесно кажучи, стільки дзвінків, що в мене якось здивовано. Але приємно. Приємно, що телефонуєте, що дивитеся. Переходимо на рекламу. Після реклами продовжимо. Буде третя частина. Будьте з нами, не примикайте.